Я Шапочка Софія, учениця 10 класу 22-ї школи. Проходила курс по 2D-3D-моделюванню в політехніці. Мені сподобався цей курс. Ми працювали в фотошопі, ми працювали в 3D Max, створювали різні проекти. Я рекомендую даний курс, адже це дуже цікаво і це розвиває наш інтелект. Курси проходили в політехніці на кафедрі конструювання технічної естетики і дизайну.